Ще раз давай повернемось до того, що харчування не є істиною і ніколи не буде. Дефіцит колосальний, наприклад, вітаміну С. От моряки ходили в море, так? Поєднання цих продуктів, з'єднання цих продуктів для вашого тіла, для актуального стану вашого тіла. Наприклад, гривні, так? От в Африку приносиш гривні, ставиш їм гривні. Твоя подруга або твої друзі, знайомі по роботі завжди краще виглядають за тебе. Не думай, що це тому, що в них така генетика. Доброго здоров'ячка! Ну що ж, як твій настрій? Доброго тобі дня! Я сподіваюся, твій день самий прекрасний, самий чіткий. Мені дуже приємно, що ти зараз знаходишся у цьому просторі. Просторі навчання. Знаєш, цей простір, він не просто так важкий і не просто так важливий. Оскільки нас з дитинства не вшили якихось там лайфхаків саме з харчування, в нас були прості рекомендації. Я, наскільки не помиляюся, ці рекомендації були дуже простими ще з нашого дитинства, що наші батьки не казали, їж це, оце не їж, і все в тебе буде супер-пупер. Насправді це все обман. Цей обман, він триває вже років так 100. І кожного разу цей обман розкривається і знову ж таки поринає у нову проблематичну зону брехні. Про яку брехню я говорю і наскільки важливо тобі зараз розуміти от певні речі, щоб в ту брехню не потрапляти. Бо якщо ти цього не знаєш, тебе обманюють. Якщо ти цього не знаєш, тобі дадуть зараз максимальну кількість проблем у твоєму тілі. Якщо ти зараз будеш наголошувати на ті старі акценти, в які просто ти повірив раніше, от ти зараз кажеш, Ростику, я не вірю в ніщо. Я не вірю в ніщо. У мене є свої якісь пункти, які я дотримуюсь, чи то в харчуванні, чи то у всьому, що мене оточує. Бізнес, сім'я, родичі, друзі. Класно. Якщо ти задоволений своїми дружніми стосунками, прекрасно. Якщо ти задоволений своєю сім'єю, прекрасно. Якщо ти задоволений своєю фігурою, прекрасно. Але якщо ти бачиш, що твоя подруга або твої друзі, знайомі по роботі, завжди краще виглядають за тебе, не думай, що це тому, що в них така генетика. Просто вони роблять певно якісь інші речі, правда? Ось, і сьогодні ми про це поговоримо. Що ми будемо розбирати? Дивись, наша з тобою така вузька зона бачення, це коли ми беремо якийсь продукт, припідносимо його, або навпаки упускаємо. А я хочу сказати, що є золотий граль. Золотий граль, він як відображається? Як відображається золотий граль? От як ти думаєш? Це баланс певних продуктів. Баланс певних нутрієнтів, баланс певних мінералів. Ти скажеш, добре, супер. Бо я раніше, наприклад, от коли чув від людей, там, почули вони, що треба грам вітаміну С приймати. Вони приймали грам, почули два, приймали два. Просто на авось, на довіру. Але хто буде забезпечувати всі інші нутрієнти? І ось ми з тобою для того, щоб зробити баланс, еквілібріо. Хтось тобі каже, треба приймати вітамін С. Він не бреше. Знаєш, він говорить правду. Вітамін С потрібно приймати. Вітамін С потрібно приймати. Але в яких кількостях? Хтось тобі скаже, калію має бути по європейській нормі грам 50. Ну, один грам і підкома 50. В 10 степені. Але якщо ти маєш лімфатичні набряки, якщо у тебе є проблеми з виведенням надлишкової води з твого організму, якщо ти маєш багато проблем зі здоров'ям, в плані ти хворієш, тебе завжди багато запальних процесів, тоді про ніякий грам з половиною не буде йти мова. Особливо, якщо проблеми з лімфатичною системою, грамом не обійтись. Не обійтись. 2,5-4 грами калію – це буде рекомендація стосовно тебе. Але, якщо у тебе проблеми з нирками, чи така сама норма зберігається? Ні, норма не така сама. Якщо у тебе проблеми з твоїм кишківником, така сама норма зберігається? Ні, не така сама норма зберігається. Розумієш? Не просто покласти, а можливість засвоїти. Ти можеш піти в якусь країну, там, де немає в обороті певної валюти, наприклад, гривні, та?
От в Африку приносиш гривні, ставиш їм гривні. І вони будуть дивитись, знаєш, на щось схоже. Валюта, класно. Але яка валюта? Про що йде мова? Вони не будуть цим користуватись. Вони не будуть знати, як в Африці це використати. Щоб вони поїхали в Україну, використали ту гривню, чи скільки ти їм там покладеш, це буде затратно. А в обмінниках, як правило, таких валют не обмінюють. Ну, вони не дуже популярні, насправді. Ось тут вся правда про... Просто проникнись у цей приклад. Тобі, коли в твоє тіло заганяють пігулки чи там супербади нецитратної там, чи нехілатної форми, вони можуть бути не засвоєні, а навпаки токсично зв'язані з іншими мінералами, які і так в дефіциті, і будуть виведені з твого тіла. І хороші, і погані. Представляєш? Оце так проблема. Оце так апоптоз. Якщо ти будеш ще мати проблеми з кишківником і погано їх засвоювати, або з шлунком, то це ще інше вже, інший напрямок ситуації з засвоєнням цих продуктів. Ростику, де вихід? Допоможи знайти вихід. Ти мене налякав. Стільки інформації. Я не можу стількою кількості інформації зараз перестати от все їсти те, що я їв. Ще раз наголошую. Твоя історія – це твоє минуле. Якщо ти хочеш його змінити, змінюй прямо зараз. Бо реально, якщо ти не будеш зараз змінювати твоє минуле, те, що було, та й залишиться лише в гіршій прогресії. Буде йти прогресія, але в ту сторону, яку тобі невигідно прогресувати. Ти будеш далі входити в стан ожиріння, апатії, поганого сну, поганих гормонів. Отак. Отак. Розумієш, про що йде мова? Тут важливий тонкий баланс, який потрібно зараз вмикати і не забувати про нього. Бо якщо ти про нього забудеш, буде кепська справа. Ну, наприклад, людина вагою 80 кг, чоловік, наприклад, має забезпечити собі норму денну великої кількості мінералів по Євросоюзу, Україні і Америці різну. Цей самий чоловік. Чого це такі різниці в них? А насправді... Проблема не в тому, що людина не така. Кишківник є, шлунок є, підшлункова є. Всі інші залози працюють, гормональні збої відсутні. Але норми різні. Від широти, де вони проживають, під сумнівом. Скоріш за все, просто ті вчені, ті медики, які там працюють, виявили ось ту закономірність. І ми по ній живемо. Інші медики в інших країнах виявили таку закономірність. І ми по ній живемо. Ось такий момент, ось таке дезекілібріо, яке ми можемо побачити кожного дня в житті кожної людини. Ось, такі в нас будуть... Тому норми відрізняються, але є ще закономірність така, що кількість хворіб, кількість захворювань, проблеми з травленням, незасвоєння мінералів – це вже наступний крок, який потрібно розбирати. Тому шкала раціонального харчування якраз для цього і заведена, щоб тобі допомогти. Ми вже скоро її публікуємо, цю шкалу, бо вона дуже важлива. Ще раз давай повернемось до того, що харчування не є істиною і ніколи не буде. Завжди щось переходить в плюс, завжди щось переходить в мінус. Тобто, один день ти можеш переїсти чогось, другий день не доїсти. Та? Твоє тіло, воно збалансує тебе. Дефіцит колосальний, наприклад, вітаміну С. От моряки ходили в море, так? Колосальний дефіцит вітаміну С, який був, він чим супроводжувався? Цингою, важкою хворобою. Важкущою хворобою. Боліла голова, чорніли всі десна, починало випадати максимально кількість зубів, залежно від скільки часу знаходилась людина в такому стані. А люди їли, вони були повні, вони казали, боже, я їм більше, чім зазвичай. Рис вони їли, курятину, а проблеми не сходили. І потім виявили, що дефіцит аскорбінових кислот, в даному випадку, призводило до цих проблем. Ось вам і секрет. Тому зараз, вже прямо зараз, я рекомендую тим, хто мене довго дивиться, глікемічний індекс і інсуліновий індекс. Це два індекси, які дуже важливі, які треба знати просто на пам'ять.
і дивитися вже від них відштовхуючись. Усі наступні кроки, які потрібно робити, дивитися добові норми мінералів, вітамінів, які прописані в Євросоюзі. Він, як правило, збалансований. В Україні вони можуть бути навіть трішки занижені, насправді. Я так розумію, в ході того, що йдуть затримки в дослідженнях, вони не так сприймаються. І ось наступний крок – це вже вивчення раціонального методу, раціонального підходу, поєднання цих продуктів, з'єднання цих продуктів для вашого тіла, для актуального стану вашого тіла, як це робити. І після того вже запускати свій сегмент харчування, звикати до нього. От тоді це буде працюючою схемою. А зараз ми маємо з вами дивитися на важливий елемент, важливий сегмент глікемічного інсулінового індексу, вивчати його. І сьогоднішня тема, насправді, вона не буде закрита ніколи, бо це важливий елемент кожного дня, кожної людини. Не вивчивши це, будуть проблеми. А якщо ви вивчите це все, проблеми зникнуть. Але частково, бо в подальшому будуть нові етапи. Потрібно все досконалювати. Ви не можете собі дозволити бути, наприклад, людиною без права на помилку, але ви не можете бути людиною з правом на постійні помилки. Шукайте баланс, врівноважуйте це і починайте діяти. Оп! Таким чином рухаємось вперед. Сьогодні такий короткий стендап і мотивація саме для тебе. Погнали!